Цукор, гречка, яйця та вершкове масло. Уряд заборонив підвищувати торговельну націнку на деякі продукти вище, ніж на 10%. За рахунок цього чиновники намагаються врятувати від інфляції незахищені верстви населення. Щоправда, це зовсім не вигідно для виробників товарів. Тож вже незабаром у супермаркетах ми можемо побачити напівспорожнілі полиці, де раніше були товари від вітчизняних виробників. Це може перевести к дефіциту, тому що ніхто не запечатав експорт даного товару за границю. Якщо ми обмежуємо ціни для виробників внутрі країни, вони просто будуть експортувати, де цін не існує. Більше того, хто буде контролювати? У нас немає органів на сьогоднішній день, які б займалися регулюванням цін і їх контролем. Більше економісти кажуть, що у світовому досвіді кожного разу, коли держава намагалася регулювати ціни на продукти, закінчувалося це економічною кризою. Мовляв, проблема не у торгівельній націнці, яку намагаються знизити. Причиною зростання цін на товари виступають тарифи на блакитне паливо та електроенергію. Виробництво вимушені сплачувати по тарифах, які вищі, ніж у населення, у кілька разів. Якщо ми подивимося світовий опит, європейський опит, везде населення платить більше, ніж підприємці, ніж виробництво, тому що изначально, если мы закладываем в себестоимость товара более высокие сырьевые цифры, да, естественно, и цена будет выше. До того, у НБУ порахували, українці почали менше заощаджувати. Аж на 88 мільярдів гривень скоротилися відкладені кошти. Однак, завдяки цьому, минулий та позаминулий рік видався вкрай гарним для економіки. Обсяг роздрібної торгівлі збільшився протягом 2 років майже на 200 мільярдів гривень. Коли люди менше хранять, а більше тратять, для економіки це ще краще. Ось 88 мільярдів поділим на 40 мільйонів, ну по 2000 гривень кожен із громадян України менше став держати на банківських счетах. Тому що по-другому посчитати збереження просто невозможно. Тим часом у соцмережах почали з'являтися фейкові новини про картки на продукти, які нібито планує запровадити уряд. Мовляв, як за радянських часів деякі товари зможуть отримувати лише ті, хто матиме спеціальні картки. Втім, можновладці таку інформацію не підтвердили. Однак одесити кажуть, ціни дійсно кусаються, а зарплатня залишається на рівні минулого року. Зараз всі майже продукти подорожчали. Я купляю, наприклад, м'ясо, птиці, не в магазині, але теж піднялись ціни на 15-20 гривень на кілограмі, ціни піднялися. Дуже так помітно яйця піднялись в ціні, вони ще напередодні. Але і зараз теж я кожен раз заходжу в магазин, олія, ну все подорожчало. Ну в цілому. Тенденцию можно отметить повышение на 10-15% продуктов питания общего пользования, хлеб там, и так далее. Связано это, наверное, с энергоносителями, связано с ростом инфляции, который сегодня на день наблюдається. До списку продуктів, ціни на які намагатимуться не підвищувати, увійшли хліб, гречана крупа, цукор, макаронні вироби вітчизняних виробників, молоко жирністю 2,5% та лише у целофанових пакетах, вершкова олія жирністю 72,5%, яйця та курячі тушки. Попри інфляцію, яка цього року сягатиме близько 10%, вартість цих продуктів обіцяють не збільшувати. Богдан Сівко, Микита Бабенко, Богдан Максимець, Арсен Подосян, Андрій Колодій, Медіа Ай.